Вибухи у Криму. Окупанти заявили про атаку і перекрили Керченський міст. Гучно було в окупованих Євпаторії, Балаклаві, Саках, Бахчисараї та Севастополі, повідомляють місцеві жителі Суспільному Крим. Водночас псевдогубернатор Михайло Розважаєв заявив про роботу ППО. Мовляв, збили 5 цілей над Чорним морем. Однак уламки впали у прибережній зоні. Одна з ракет, ймовірно, уразила ціль в районі Севастопольської бухти. Там підіймався дим. Місцеві жителі пишуть у соцмережах, що тривоги не було. За даними окупаційної влади, нібито загинули двоє людей, постраждали близько сотні. Також біля одного із пансіонатів начебто горить ліс.